Інколи ти можеш спланувати все і запланувати будь-яку подорож так, як ти запланував і так, як ти хотів, щоб вона відбулася. Але саме ця історія, саме ця подорож, трішки все пішло не так, як планувалося. Тому що це все, що ви зараз побачите, планувалося бути частиною іншого відео. Але воно було настільки захоплюючим, та вся подорож, що я вирішив, що воно заслуговує окремого відео. Тож, приємного перегляду. Самуї – це острів, що вражає своєю унікальністю. Тут неймовірні пляжі, стародавні буддистські храми та безліч інших цікавих місць. Деякі з них ви вже могли би бачити на моєму каналі. Але це ще не все, що може дати вам цей острів. Тут є також безліч інших цікавих місць, які варто побачити. Але є одне але. Вони розкидані по всьому острові. І деякі з них високо в горах, де проїхати можна лише на позашляховику. Тож, щоб дослідити ці місця, як на мене, було ідеальним рішенням взяти тур по цих місцях. І перша зупинка в цьому турі – буддистський храм Wat Plai Laem. Це досить новий храм, побудований у сучасно тайсько-китайському стилі, але з глибоким корінням у буддистських традиціях. Місцеві жителі приходять сюди молитися, приносити підношення та просто знайти спокій. А для туристів це чудове місце для фото, роздумів і занурення в духовну атмосферу Таїланду. Також цей храм вражає своїм дизайном. Гігантська статуя богині милосердя Гуаньїнь з 18 руками одразу привертає увагу. Її ім'я перекладається як та, що чує плач світу. Вважається, що вона здатна почути молитви кожної живої істоти і миттєво прийти на допомогу. У Таїланді її часто асоціюють з жіночим утіленням співчуття і безумовної доброти. А поруч статуя Будди, що посміхається. Тільки погляньте на його великий живіт. Це вважається символом багатства, щастя та щедрості. Саме тому люди приходять до нього з надією на удачу, багатство і гармонію в житті. А ще поряд є храм, який можна відвідати, в який, як правило, ходять лише місцеві жителі. І нас попередньо попросили там дотримуватися тишини, щоб ми там нічого не розказували, нічого не шуміли. Тож дотримуємось тишини, але підемо глянемо, що там є. Увійшовши в храм, я побачив для себе вже звичну картину. Таїланд став настільки туристичним, що тут легко поєднуються два світи. Туристи, як от я, і місцеві, які приходять сюди не за фотками, а за тишею, молитвою, внутрішнім спокоєм. А на стінах цього храму настінні розписи, які зображують сцени з життя Будди. Від народження і життя в палаці до прозріння, навчання учнів і духовного шляху. А з вікон відкривається знайомий вже нам краєвид на статую Гуаньїнь і сміхотливого Будди. То спочатку, як я зайшов, так як і говорилося, знаєте, не хотілося говорити, порушувати ту ж тишу, як нас просили. І якраз місцеві люди щось молилися на те, що, як це, мабуть, вони читали, мантру або виконували якісь інші духовні практики. Але знаєте, що ще от в один момент, коли нікого не було конкретно в цьому храмі, ти лишився один і ти максимально комфортно себе там почував. Я не можу це пояснити, друзі. І ще який цікавий нюанс. Мабуть, це є на багатьох буддистських храмах, але я ніколи не звертав увагу. Бачите, довкола є ось такі надписи, ось такі трикутнички свого роду. Я ніколи не звертав увагу, що це є таке, аж допоки я тут не побачив фотографії деяких людей. Тобто це є такий свого роду, мабуть, меморіал людям, які померли, який підкреслює цей духовний зв'язок з Буддою, мабуть, в цих місцях. Ніколи раніше, до зараз ніколи раніше такого не звертав увагу, що таке існує на території буддистських храмів, аж лише тільки зараз я це побачив.
трошки я відвик від такого типу екскурсій, насправді, але з іншої сторони, це, так як я вже згадував, самий доступний спосіб поглянути самої. Тому що, чому я говорю, що відвик? Тому що такі, знаєте, початкові мітинги, збори, от ми підемо туди, ось загальна інформація. Та, в принципі, я вже коли їдучи сюди, я хотів сюди попасти, я цю інформацію вже дізнався. Знаєте, я би хотів, в принципі, щоб мене просто відвезли і лишили тут самого на деякий час, і я собі там спокійно познімав, спокійно щось вам розказав. От, але, в принципі, я взагалі маю групу, в мене там одні австралійці, норвежці, канадці, практикую свою англійську. Тобто, в тому плані це і класно. От, а що стосується саме зараз, де я вже біля Бік-Буди на острові Ко Саму. Ну, мабуть, а що варто розказати про цього Будду, це те, що це є, мабуть, основний символ острова Ко Самуї. Розмір цього Будди є аж цілих 12 метрів. Це є значно менше, ніж на Пхукеті. На Пхукеті, по-моєму, 40 метрів чи 42 був цей Будда побудований, який вже цього року, на жаль, закритий. Але вертаючись до цього, то це є основний символ, який несе, в принципі, символізує мир і гармонія. Ну, а ще, оскільки ми на підвищенні, то звідси відкриваються вигляди на різні сторони, на різні пляжі. Тож, я тільки що був у монаха пов'язати браслетик. Як правило, він в'яжеться на захист, на удачу і загалом на духовний зв'язок. Але, в принципі, є така ситуація, що ти не можеш сказати конкретно, від чого ти хочеш, щоб тобі цей браслетик зав'язали. В моєму випадку монах провів якусь там ритуал, я не знаю, чи це можна назвати ритуалом. Тобто він провів ось таку річ, але я так зрозумів, що він потім в кінці сказав, що в мене це є на удачу. Тож, надіюся, що, в принципі, від зараз і далі удача піде зі мною і все буде супер, класно. Та я вірю, що ще більше удачі приносить новий підписник. Тож просто зараз не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові випуски про подорожі на каналі Travel Code. А поки ми їхали до наступної локації, сталося те, чого я точно не очікував. Ну, що не запропонує, в принципі, вам таксі, так це поїздку на криші автомобіля в горах. Ну, не знаю, мені дуже цікаво. Давайте, надіюсь, безпечно, я пристебнувся і будемо відправлятися. Це прям дуже цікавий досвід, насправді. Я надіюся, шофер зараз не затормозить, я не полечу вперед, просто погляньте на це. Яка тарзанка, який зіплайн. Тобто лише заради цього ця екскурсія. Оу! Тобто лише заради цього варто на цю екскурсію піти, щоб тебе покатали отак на криші посеред ось цього прекрасного вигляду, посеред пальм з цим класнючим виглядом. Та недовго я насолоджувався виглядом. Оу! Це камера? Ви чули цей звук? Так, ця гілка пройшлася по моєму лиці. Та знаєте, на майбутнє я зробив висновок і більше намагався їх не ловити лицем. Гілки в лице, вітер в лице, пилюка в лице. І ти щасливий їдеш, довольний на тій криші. Ой-ой-ой. Оце так досвід. Та повірте, камера навіть близько не може передати того всього, що я там пережив. Ці всі підйоми виглядають якимись пологими на відео, але в реальності це було зовсім по-іншому і набагато страшніше.
А як тільки були якісь прямі відрізки дороги, так шофер таке враження навмисно для нас намагався їхати чим пошвидше. Мені здається, цей шофер спеціально місцями так газує лише для тих, хто на криші. Ну, тобто, той, хто на криші, той виграв, в принципі. Я сиджу, зі мною поряд, це, я from Canada. Yeah, Canada. Я сиджу поряд дівчина з Канади, і вона, ну, насправді, молодець теж навалилась піти на цю стріху. Блін, це супер круто. Oh my god. Ми зараз на таку висоту приїхали, друзі, це просто... О, і дорога закінчилася, оффроуд пішов. Ну ладно, треба триматися, але ну, вже так високо. Ну, взагалі історія така, що насправді нас привезли зараз на оглядовий майданчик, тут класний краєвид, я би хотів би політати з дроном, тут показати це все діло. Ну, тут ми будемо тільки всього-навсього 5 хвилин, звідси видно також і острів Панган, а ще нам тут розказали, як, в принципі, виробляється каучук, і з якого потім його використовують фактично для всього, для виготовлення резин, презервативів, всього підряд. Ось такі дерева. 100% ви бачили, якщо ви були в Таїланді, таких велику кількість дерев. Я не знаю, для чого я це потрогав руками, у мене тепер це на руці. Блін, треба витерти це. Ну, коротше, таке... Воно реально як резина склалося, бачите? Ну, типу, таке як гума. Коротше, от, з нього робиться латекс. Це не можна в ніякому разі їсти, пити. От. І весь прикол в тому, що дуже багато таких плантаційних є місць, де от збирається оцей каучук. І я ніколи не знав, для чого воно, що це таке є. А зараз саме в цій екскурсії нам, в принципі, ну, і розказали. А що стосується цього вигляду, зараз я вам все покажу. І звідси відкривається класнючий вигляд, спереду гори, море, вдалині видніється острів Коh Phangan. Класна панорама. Шкода, що маємо мало часу. Це єдине, що шкода. Ну, коротше, на оффроуді це не так цікаво, як по звичайних дорогах. Тому що там було набагато... Тільки я сказав, от він спеціально нам робить це. Таке враження, як почув. Вирішив шофер розкачати. Так от, ну, скучніше, ніж по звичайній дорозі. На звичайній дорозі це набагато швидше і ефект адреналін набагато більший, інакший. Ситуація наступна. Насправді вирішили помінятися трішки з людьми, тому що хтось теж хоче отримати більше емоцій і вилізти наверх, то відповідно я сів трошки позаду, але зато я можу зняти і унікальніші інші кадри, наприклад, як це виглядає з середини пікапу. І ось такими дорогами ми дістались до наступного храму – Пра-Будха Діпанкара. Він не такий популярний серед індивідуальних мандрівників, але часто включений у програми турів. Саме так ми сюди потрапили. Туристів тут було чимало, але попри це місце зберігає особливу атмосферу. Тиша, дзвони, запах благовоній. І знаєте, ця висота, з якої видно тропічний Самуй, усе це створює дуже особливе відчуття. І мало хто знає, що головна фігура цього храму – це Будда Діпанкара. За буддийською традицією, це один із найдавніших Будд, який жив задовго до Сиддхартхи Гаутами, того, кого ми сьогодні знаємо як Будду. Ім'я Діпанкара перекладається як «той, хто приносить світло». Вважається, що саме він передбачив Будду Шак'ямуні в далекому майбутньому. Це одна з найбільш шанованих постатей у буддийській космології і її часто зображують у храмах як символ просвітлення і духовної передачі знань. Це не просто черговий храм у програмі. Це місце, яке змушує зупинитись і задуматись навіть посеред туристичного маршруту. Ну а наступне місце, куди ми відправились, вас здивує не менше.
общем, привезли на ще одну дуже цікаву і класну локацію. Називається Magic Garden. Ти тут в таких джунглях захований, тут є ціла куча класних всяких скульптур, тут є класний водопад. Це насправді свого таке роду унікальне місце, і я розумію, чому от це можливо побачити в рамці якогось такого туру, будь приватного туру, будь такий, як я оце зараз взяв. Тому що ніхто по цьому бездоріжжі, ніхто не схоче їхати серед там таксистів або ще хтось. От, і через то логічно брати ось. Інакшим способом ви сюди насправді і не попадете. До речі, зараз ще й дощ почався, капець, унікальний. І знаєте, дощ, який почався, зовсім не заважав. Швидше навпаки, він тільки додав цьому місцю ще більше атмосфери. Цей потік водопаду, який було чути звідусіль, ще більше доповнювалося навколо. А щодо самого саду, то його створив місцевий фермер. Йому було понад 70 років, коли він почав вирізати ці фігури. Він присвятив це місце духовним цінностям, міфам і легендам Таїланду. Єдине, що би хотілося, мабуть, зауважити, це те, що в рамці цього туру ти отримаєш всього-навсього 20 хвилин на це класне, унікальне місце. Їх недостатньо, чесно, їх недостатньо. Саме тому я не люблю ось такі, такого плану тури. Але я розумію, що це один із самих таких простіших і самих дешевих варіантів побачити ці унікальні місця на цьому класному острові. Тож, на жаль, попри те, що тут і мало часу, це супер класне місце. Якщо у вас, мабуть, бюджет дозволяє, ви можете собі замовити приватний тур. Я думаю, що ви отримаєте набагато більше часу в таких класних місцях, де я зараз. Ну і далі ми відправились на ланч. Знаєте, тут, як завжди, класичний тайський набір. Рис, пананг карі, том-ям, кріспі чікен, овочі і фрукти. Коротше, друзі, є така от історія з таким от виглядом. Під час цієї екскурсії вас і накормлять. Я собі наложив порцію рису, пананг карі і зафритюрованої курочки, водичка, і фрукти, в даному випадку кавун. Я ще не пробував, я не знаю, наскільки це смачне, не смачне, але це смачно. А ще смачніше стає, коли ти просто бачиш цей вигляд перед собою. І справді, на обід підібрано дійсно унікальне місце. Коли ти вже трохи стомлений, це ідеальний спот, де можна перепочити, наїстися і просто кайфанути від виду, який відкривається перед тобою. І, чесно кажучи, після обіду все вже було якось більш ліниво, якщо можна так сказати. Потім ми приїхали на кокосову ферму, де нам розповіли, як розколюють кокоси, які сувеніри з них роблять, і все в такому дусі. Чесно, особисто мені було якось трохи нуднувато. Але вже зовсім скоро ми вирушили далі. Наступна локація була реально цікава і варта уваги. І так, друзі, привезли нас фактично до водопаду. Я зараз поки що сюди не направляюся, але що би хотів сказати. Тут також є і слоники поряд. На жаль, вони в таких вольєрах. Дуже шкода, що їх там тримають. Хоча б немає тих цепок на ногах, хоч і на прив'язі. А ще тут можна придбати, якщо ви хочете їх покормити, за 100 бат бананіків, щоб покормити ось цих гарних слоніків. Чесно, шкода мені, шкода, що люди на них хочуть їздити. Вони ж, насправді, слони не для цього. У них хребет досить слабкий, тобто не варто на них кататися. Ви також, мабуть, вже замітили, що в мене є капучино холодне. Тут можна придбати, в принципі, як і воду, так і каву, так і шейк. Так само можна придбати якісь снеки і навіть в тому числі і пиво. Тут є все, в принципі, для цього. Тут є ось така зона з магазинчиками, з сувенірами, з їжею і снеками. І от в цьому напрямку в нас є водопад. Часу нам туди дали порядка 40 хвилин, якось так, сказали, що там не досить далеко, можна до водопаду піти прогулятися, і в тому водопаді можна, в принципі, навіть поплавати. Як це зараз виглядатиме насправді, йдемо подивитися.
Коротше, слизько тут. У мене в одній руці кава, в другій руці камера. Коротше, абсолютно неправильно я сюди поліз. Не можна так робити. Зараз ще шльопнуся, як стецько якийсь. Йолки-палки. Ну, вигляд реально класний. Я вам признаюся чесно, ну, в мене немає бажання зараз плавати в цьому водопаді, я був настільки вже з цієї подорожі трішки був втомлений, і я просто хотів кави. Я купив класну каву, я знайшов офігітельний спот, прямо ззаді мене тече водопад ось цей класний. І я не сижу в кучці людей. Це прям класне місце. Достатньо просто лише піднятися трішки вище. І знаєте, я сижу на камнях, я прям сижу на камні, на скелях. І якусь таку позицію знайшов. І мені якось так удобно, і мені якось так зручно, що просто от хочу побути ось так трішки з природою, послухати шум води і просто насолодитися, випити кави. Після водопаду ми заїхали до ще одного місця. Це храм Гуан'юя. Перше, що ти бачиш, це величезну статую воєначальника Гуан'юя. Вона виглядає вражаюче, понад 16 метрів заввишки. Це образ історичної постаті з часів династії Хань, яка згодом стала символом мужності, відданості та честі. Хоча особисто мені в першу чергу ця фігура асоціювалася з фінальним босом із якоїсь відеоігри. Настільки вона потужна на вигляд. Ну а за нею є сходи, якими можна піднятися вгору. Там розташований сам храм. Всередині невелика, але дуже атмосферна зала з червоними ліхтарями, фігурами, прапорами та вівтарем. Там пахне благовоннями, і все навколо просочене темою сили, принципів і поваги. Навіть написи над входом говорять про чесність і принципи. Ну і друзі, остання зупинка цієї такої екскурсії це є Хіньяй-Хінта, це є ось ці скелі у вигляді статевих органів. От. І що саме цікаво, я вже тут просто був, і ви вже, мабуть, бачили про них в моєму відео про пляжі. Я показував, і знаєте, типу. Ну мені типу, зупинка прямо вже зараз не цікава, я вже тут був. І так, у попередньому відео я вже розповідав легенду про бабуся і дідуся, які вирушили через море шукати наречену для свого онука. Але під час подорожі їхній човен розбився і хвилі винесли їхні тіла до цього берега. Згідно з легендою, саме тут вони й перетворились на ці скелі – Хінта і Хіньяй. Але якщо говорити реально, сюди варто приходити, щоб просто насолитися морем і краєвидом на Ламайське узбережжя. І от що би хотілося, мабуть, сказати на завершення. Хоч і ця локація, в якій я вже був, вона є остання, оці скелі бабуся і дідуся. От, немає значення, просто сама подорож була класною. Сама подорож була класною в тому плані того, що вона мені дала більше, чим я очікував. Я просто очікував, що мене повозять з одного поінта на другий поінт, з одного майданчика на інший, з одного храму і так далі. Але насправді вона дала мені цікавий досвід. Я поїздив на криші, на тому позашляховика, був серед джунглях в горах. Це унікальний досвід. Це, я перший раз зловив, знаєте, як в цих фільмах, комедіях, гілку в лице. І ти не очікував, а воно прилетіло. І разом з тим це все, коротше, воно дало цілу купу класних емоцій. А враховуючи той факт, що замовляти приватне таксі або там їхати приватним туром є досить дорого. І отакий міні-тріп за 1250 бат, який мені вийшов, враховуючи, що тут є повністю трансфер, мене забрали з-під готеля. Причому починається він, як правило, в 9 ранку цей тріп, тобто не так вже й рано треба ставати. Мене забрали з-під готеля, мене повозили по всіх ключових місцях, які потрібно побачити, в принципі, будуть на цьому острові. І також був врахований сюди і ланч, тобто ми ще мали обід. Ви побачили багато класних оглядових майданчиків. І тебе зараз привезуть, точніше, мене зараз привезуть ще назад в готель, і я абсолютно ні за що, не маю пережиматися, як добрати сам і так далі. Мабуть, це є максимально оправданий тур
ціна і емоції. От. І я надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо воно вам таке сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, напишіть комент, адже мене це мотивує на створення нових класних відеороликів. Ну а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!